Переможці чемпіонатів та домашні улюбленці без породи – кишенькові малюки та 70-кілограмові велетні. Більше 70-ків чотирилапих зібрав недільний парад собак у Мукачеві на березі річки Латориці. Ця виставка відбувається в рамках святкування днів міста Мукачева. Кожен рік прибуває все більше і більше учасників цієї виставки, вона користується все більшою популярністю, люди їдуть з усього Закарпаття з задоволення. Імбір, Мелоді та Рене – переможці багатьох чемпіонатів. Це найменші за зростом вівчарки або вельшкорги Пембрук, батьківщиною яких є Велика Британія. Старший кандидат в інтернаціональні чемпіони, юний чемпіон України, юний чемпіон Румунії, юний чемпіон Сербії, дорослий чотирикратний вже чемпіон України, Румунії, Угорщини, Сербії і Польщі. Одним з найбільших учасників параду був Чікорі – породи Ньюфаундленд. Такі собаки можуть виростати до 80 сантиметрів та важити більше 70 кілограмів. У них довга, густа шерстя. Завдяки спеціальним перетинкам між пальцями тварини чудово плавають, розповідає господиня Чікорі Оксана Панькович. На минулому тижні ми завоювали чемпіона України і кращого представника породи. Парад проходив у кілька етапів. Виступ титулованих псів, показові виступи поліцейських собак, виступи тварин з послуху та захисту, конкурс юних кінологів. В чергу хочу відмітити іменно дітей. Дітей хочу, які вони провели роботу, яку вони показали роботу зі своїми собаками, показали в виступах. Хочу наших кінологів відмітити. Найбільше емоцій викликало костюмоване шоу «Догфешн». На дефіле вийшли господарі з улюбленцями у тематичних костюмах. Я улюбленця Веста, вона породи сибірської хаски. Сьогодні ми прийшли показати наш прекрасний костюм «Дама з Амстердама». І тому ми хочемо, надіємося на перемогу. Приз глядацьких симпатій отримав бджолиний рій. Родина рудих – бордоських догів, мама та троє синів. Незабаром вони їдуть в Амстердам на світове шоу, розповідає господиня Олена Дяченко. Я чемпіонів, у нас тільки оцей маленький, у нього сьогодні перший раз був вихід в світ. А так ми з собаками відвідуємо виставки і навіть їздимо за кордон. Найбільше уваги отримав велопатрульний хаскі Майк. Через проблеми з хребтом задні лапи в нього нерухомі, і пес пересувається на спеціальному візочку. Кілька років тому тварину знайшли збитою біля дороги та врятували волонтери. Сьогодні Майк удруге бере участь у параді собак. Ми робили рентген, пробували, може, щось встановити, але там перебитий спинний мозок у хребті. І сказали, що вже нічого не встановиться. Або усипляти собаку, або щось. Ну, ми подумали, вирішили, що подивилися, що за кордоном скільки багато собак-інвалідів на колясках і собі чудово живуть. Марина Сипень також на парад прийшла зі своєю улюбленицею. Для неї головне – закликати людей захистити безпритульних тварин. Вдома дівчина влаштувала імпровізований притулок. Зараз у ньому живуть 13 собак. Ми з нею для того, щоб прийняти участь в конкурсі костюмів, і для того, щоб люди знали, що не треба багато чого для цих собак. Їх просто треба на вулиці погодувати. І якщо у вас є можливість взяти собаку до себе, візьміть. Вона буде дуже благодарна. Господарям вручили кубки та грамоти, а чотирилапим – смаколики. Та головне, погоджуються і організатори, і господарі – яскраві враження та нові знайомства. Ганна Товт, Станіслав Бобуський, Сіріус Ньюс.